Глава Міноборони Британії прокоментував заміну Шойгу, каже, нова маріонетка Путіна Андрій Білоусов, якого російський диктатор Путін запропонував на посаду міністра оборони замість Сергія Шойгу, є черговою маріонеткою Кремля. Про це заявив міністр оборони Великобританії Грант Шапс. Він зазначив, що Шойгу став винуватцем загибелі понад 355 тисяч своїх солдатів і масових страждань мирного населення внаслідок незаконної кампанії в Україні. Росії потрібен міністр оборони, який скасував би цю катастрофічну спадщину і поклав би край вторгненню. Але все, що вони отримують, це ще одну маріонетку Путіна, наголосив міністр. Вадим Денисенко, виконавчий директор Українського інституту майбутнього, аналізує на загал кадрові перестановки, які зараз відбуваються в російській терористичній федерації. Зокрема, він пише, що нова система управління Росією починає набирати формалізовані контури. Тандем двох ультраяструбів Патрушева і Чемізова. Ну, Патрушева уже не знаю, чи він збитий яструб, чи ще ні, які вже домінують в ідеологічній повістці дня, максимально розширив свої повноваження уряді, так вважає Денисенко. Відтепер креатура Сергія Чемізова Денис Мантуров стає першим віцепрем'єром і де-факто дамокловим мечем для прем'єра Мішустіна. Тут варто звернути увагу на те, як Путін не представив Мішустіна. В Думу Путін просто не пішов, а при зустрічі з прем'єром доволі сухо говорив про успіх уряду. Ну, я ще нагадаю, що тепер Борис Ковальчук, син Юрія Ковальчука, очевидно, буде очолювати Рахункову палату, а ця посада дозволятиме йому фактично тримати контроль над Мішустіним в плані аспекті економічному. І контролювати потік фінансів. Бо раніше саме Мішустін відповідав за гроші, за годівничку, а тепер в нього буде контролер. А клан Ковальчуків, нагадаю, і без того є ідеологами війни, найкращими друзями бункерного, які пережили з ним коронавірус і пихали йому в голову нову, переписану ними разом історію та імперські ідеї, докладали ці цеглинки, якщо в нього ще Путіна вони не склалися в хворий маразматичний імперіалістичний замок, який він зараз намагається розбудовувати, атакуючи Україну, ведучи проти нас війну і масштабуючи свою агресію. Ковальчуки і без того контролювали і політику, і культуру, і економіку, а тепер іще більше і більше. Путін явно дистанціювався від Мішустіна, пише і Денисенко, і головна причина тут, як на мене, економіка. Простими словами, погіршення життя росіян з негативними перспективами ще більшого росту цін і відставання росту зарплат. Путін розуміє, що йому потрібно буде скидати Мішустіна в середньостроковій перспективі. При цьому не варто забувати, що Мішустін єдиний з оточення Путіна, хто має хоч і умовний, але політичний рейтинг. Справа в тому, що чверть росіян хотіли би бачити його наступником. Кандидат в наступники номер 2, мер Москви Собянін, має 8-9%. Окрім першого, віце-прем'єр Чемізов залишив за собою Мінпромторг, яким до останнього керував сам Мантуров, а новим міністром стає калінінградський губернатор, висуванець Чемізова Аліханов. Важливо також те, каже Денисенко, що Чемізов отримав своє кураторство діамант корони Міноборони, Федеральну службу по воєнно-технічному співробітництву, яка дозволить йому фактично замкнути на собі весь імпорт-експорт зброї. Щодо Миколи Патрушева, то його син пішов у віце-прем'єри, поставивши на своє місце Міністерство агропромислового комплексу свою першу заступницю. І плюс він тепер куруватиме Мінекології. Також в сферу впливів Патрушева входитиме новий міністр енергетики, а до останнього часу губернатор Кузбасу Цивільов, історично близький до Тимченка олігарха, але зараз наблизився до групи Патрушева. Але найголовніше, що він чоловік племінниці Путіна. Із неочевидного, але важливого, не можна виключати, що саме Мантуров буде куратором реприватизації. Ключові активи для реприватизації лежать в трьох сферах: ВПК, енергетика і, як показав кейс МАКФи, АПК, які зосереджені в руках людей Чемезова і Патрушева. Із цікавого, також Денисенко звертає увагу на те, що Кремль так і не наважився зробити окреме міністерство по молоді. Головна проблема влади – молодь не хоче мислити, як старі люди, і підняти Федеральну службу міграції до рівня міністерства. Та й куратором мігрантських процесів, каже він, залишили віце-прем'єрку Голікову, яка навряд чи потягне знайти відповіді на ці виклики. Молодь куруватиме віцик Чернишенко, який також навряд чи впорається. Не виключено, що цими питаннями і далі буде опікуватися Сергій Кириєнко з адміністрації Путіна. Одним словом, каже Денисенко, маємо різке посилення тандему куратора силовиків і керівника ВПК. Для нас це не найкращий сигнал, на жаль. Ну да, бачите, призначення Білоусова, який є шарить в менеджменті і в економіці, теж для нас не є найкращим сигналом, тому що саме це теж є одним із інструментів і таким монетизацією, вкладенням в Путіна в розвиток і посилення військово-промислового комплексу. Ну, тепер росіяни будуть менше їсти, а більше все вкладатиметься в
ракети, які по нас запускатимуться, які вони будуть виготовляти. Але думаю, що і на це, звісно, ми знайдемо протидію, протиотруту. При цьому Денисенко каже, що хотів би застерегти від списування Мішустіна з порядку денного, все ж таки, тому що Путіну поки точно потрібно стравлювати Мішустіна і Мантурова, щоб ніхто не міг вивищитися і стати аж занадто сильним. Ну так, дійсно, Путіну ніколи ніхто не потрібен сильний, та й подейкую, що саме зміщення Патрушева з посади очільника СНБО, їхнього також говорить про те, що Путін, що Патрушев створив фактично альтернативу таку адміністрації Путіна, і тому він боявся, що є іще хтось буде сильний, і є ще хтось, хто може йому протидіяти. От якраз про ці всі кадрові перестановки, чи взагалі вони наскільки сильно для нас тут негативу, для чого Путін це робить, чи свідчить про те, що він готовий воювати до скінчення і свого віку, і тих, кого він ставить, ну а також про традиційну для його режиму практику підриву будинків. Говоримо просто зараз, як і обіцяла. Ігор Яковенко, російський опозиційний журналіст, до нас долучається. Ігор Олександрович, здравствуйте, рада вас видіти. Здравствуйте, это взаимно. Сбылась мечта Пригожина, за которую он просто таки жизнью поплатился, практически посмертно сбылась. Значит, теперь Шойгу больше не министр обороны, на его место пришел Белоусов, наши эксперты и ваш частый гость, и наш коллега, журналист-публицист Виталий Портников говорит, что для нас сигнал, конечно, не очень хороший, потому что Белоусов ориентируется в процессах экономических и будет работать на повышение, улучшение эффективности функционирования военно-промышленного комплекса Российской Федерации в этом направлении старательно. При этом говорит, но с другой стороны, Шойгу, который не имеет никакого авторитета, никакого аппаратного влияния, в свою очередь, может Совет Нацбезопасности ослабить и эту структуру. Эта структура уже не будет иметь таких сильных влиятельных действий. В то же время, что видите вы в этой замене? Ожидаема ли она была для вас? Как вы думаете, ожидаема ли она была для Шойгу? Согласовывается ли такое? Или просто так захотел Путин и сделал? Или давно к этому все шло? И какие вы видите для российско-украинской войны, для нас именно плюсы и минусы в этих рокировках? Ну, сначала я отвечу на самый простой вопрос. Ожидаемо ли для меня была эта перестановка? Нет, не ожидаемо. Я не был уверен в том, что Путин решится с армии снять, так сказать, такого надежного, проверенного, доверенного, преданного человека, как Шойгу. Я думал, что все-таки Шойгу усидит. Но не усидел. Значит, вообще прогнозировать решение Путина – это достаточно такое рискованное занятие, поэтому, в общем-то, тут ничего удивительного нет. Главное, если брать мотивацию Путина, то главное, конечно, это смещение Патрушева. Потому что Патрушев за 16 лет он нагулял серьезный политический капитал. 16 лет он руководил Советом Безопасности, а это, в общем, ключевая такая политическая фигура, политическая роль. Секретарями Совета Безопасности, просто кто не помнит, напомню, что это за должность. Секретарями Совета Безопасности были генерал Лебедь в свое время, вот такая масштабная фигура. Путин до того, как он стал премьер-министром, был секретарем Совета Безопасности. Так что эта должность такая достаточно серьезная. Когда человек сидит на этой должности 16 лет, то это означает, что он уже подобрал, так сказать, под себя все ресурсы, аппаратные ресурсы этой структуры. Поэтому, конечно, и с учетом того, что его сын Патрушева, был назначен вице-премьером, то понятно, что семья Патрушева стала набирать излишне большой политический вес.